ставили ці підписи. Ну, деталь дуже цікава. Долучаємо до нашої розмови народного депутата від фракції «Голосу» Романа Костенка. Пане Романе, вечір добрий, раді вітати вас на четвертому. Добрий вечір. Ми от з вашою колегою по парламенту Іриною Верещук обговорюємо темпи реалізації плану президента Зеленського по мирному врегулюванню і того, наскільки тут відповідальною за швидкість є Москва, Берлін, Париж чи Київ. Як ви, ну давайте спочатку з найсвіжішого повідомлення, як ви сприймаєте ініціативу президента Зеленського зустрітися з Володимиром Путіним у Ватикані? Наскільки це офіційно, що вже саме Ватикан, я думаю, що тут потрібно розуміти, що неважливо, де вони будуть зустрічатися, головне, щоб ця країна була або нейтральна, або яка все ж таки підтримує нас. Але я вважаю, що все-таки зустріч президента Зеленського один на один з Путіним, скажімо так, повинна відбуватися за підтримки наших партнерів. І, зокрема, не один на один, а з Сполученими Штатами, Великобританією потрібно долучати, навіть не в нормандському форматі, а просто долучати ці країни до наших, до тих переговорів. Тому що ну, один на один потрібно питати, чому. В першу чергу Путін зразу окреслив червоні лінії і сказав, що ми можемо розмовляти тільки про розвиток двосторонніх відносин. Про які ми можемо говорити двосторонні відносини, якщо у нас ця країна окупувала частину нашої території. І сказав, що про Крим йти мова не може, це питання закрито назавжди. Ордло – це питання, вирішуйте з представниками так званих квазіреспублік. Тому президент Зеленський потрібно від нього почути, що він, які питання він хоче з ним обговорювати. От коли все, що ми зараз я сказав, на всьому стоять червоні лінії. Тому все інше, я думаю, потрібно в присутності наших партнерів, тому що в тому числі і вводячи санкції проти Російської Федерації, вони теж свої приймають участь у відсічі агресії Російської Федерації. Якщо говорити про те, як парламент працює для реалізації цього плану, як вам здається, парламент має бути таким собі балансиром і частинкою системи стримувань і противаг для того, аби, можливо, десь коригувати ініціативи Офісу Президента? І чи є для цього єдність, з вашої точки зору, як представника опозиційної фракції? І наскільки конструктивною є позиція опозиційних фракцій в парламенті стосовно зовнішньополітичного напрямку, за який виключно відповідає президент? Наскільки одностайною є Верховна Рада в підтримці Володимира Зеленського на зовнішньополітичному напрямку, на напрямку мирного врегулювання війни? Ну, у Володимира Зеленського підтримка є, і він, зокрема, формує зовнішню політику. В нього є своя політична сила, але я думаю, що вона його буде підтримувати. І всі ті депутати, які є, він буде мати більшість, коли буде йти чітко в тих червоних лініях, знову ж таки, да, зараз таке, от, всі часто їх малюють, які є в інтересах нашої держави. Якщо він буде їх переходити, то я впевнений в тому, що в нього навіть в партії «Слуга народу» не буде такої єдності, тому що дійсно є депутати-солдати, як ми їх називаємо, які так точно, ніяк ні, вибачте, а є люди, які дійсно все-таки оцінюють ситуацію, розуміють наслідки і мають свою точку зору. Ну, от, зокрема, ваша гостя, яка є зараз в студії. А пані Ірино, як ви вважаєте, наскільки важливою є підтримка президента з боку парламенту? Ну, ми розуміємо політичні корні, в принципі, того, що опозиція, ну, має критикувати, але можна критикувати по-різному. Як вам здається, наскільки правильно опозиційні фракції позиціонують себе стосовно роботи президента по зовнішньополітичному напрямку? Я б не хотіла давати оцінку правильно чи ні. Оцінку будуть давати виборці тим політичним силам, які є в парламенті і на сьогодні є в опозиції до діючої влади. Але в будь-якому випадку я би хотіла сказати, що щодо зовнішньої політики, щодо того, як ми себе поводимо назовні, так і по відношенню до інших країн, у нас не може бути різночитань чи різноголосся. У нас має бути one voice, ми маємо бути єдиною силою, консолідованою, як це і є в тих країнах, які називаються високорозвиненими. Якщо ми хочемо, щоб нас поважали, щоб нас чули і нас сприймали як партнерів, як належних партнерів, так,
як перших серед рівних чи рівних серед перших, ми маємо бути такими, з поваги до самих себе. А якщо ми починаємо малювати один одному лінії, виходить пан Порошенко, малює там якісь лінії, чомусь собі він не малював, а тепер він дуже вміє, має червоної фарби багато, їх малює, так? Коли виходять інші, так? Виходить пан Бойко з ОПЗЖ, розповідає, а ми підемо і будемо з ОРДЛО напряму працювати, то тоді як це? То тоді з ким ми? І, звичайно, так і сприйняття наше буде, так? Ми будемо себе сприймати, і нас так будуть сприймати наші партнери. А, пан... Є ремарка, та прошу. Про лінію, я думаю, ми... Да, зрозуміло один одно. Є конкретні лінії, які є в інтересах нашої держави. Якщо ми говоримо зараз про конфлікт на Сході, то там ну, їх можна там теж перечисляти, але, ну, зокрема, і те, що ми спочатку, нам потрібен кордон, потім вибори, ну і це... залучення все-таки партнерів, да, це вирішення там питання дипломатичним шляхом, то є ці ну там перевага, коли ми говоримо про перевагу, от це потрібно виконуватися. Все те інше, звичайно, ОПЗЖ, у них свої червоні лінії, вони готові там приєднатися до Російської Федерації, в інших політиків там якісь свої, але є в інтересах держави, що ми розуміємо, якщо ми їх перейдемо, то це буде зсередини розруха нашої держави. Тому ми потрібно тут дійсно об'єднуватися і їх дотримуватись. Ми можемо критикувати. І дійсно, як ви сказали, парламент – це те, що буде контролювати президента в першу чергу, коли він буде приймати якісь рішення. Почули, пане Романе, вас. Дякуємо за включення. Роман Костенко, народний депутат фракції «Голосу». А, пані Ірино, ще питання по...